Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Де є органи различного управління, там все вичищено до блеска. А якщо чуть-чуть в сторону, там, звісно, трудніше. Як проїхати околицями міста? На вулиці Харкова вивели більше 100 одиниць техніки для прибирання снігу. Перетянув дідушку в зал, потім вибив окна в залі і почав звати на допомогу. Випригнув, а ніхто не йде, тому що 8 часов всі люди готуються к празднику. І він тоді тим ходом через ворота, через двері почав заходити в дім. Ручки вже та сама обжег руки сильно і пішов через загір витягувати дідушку. Новорічна ніч перетворилась на жахіття. 16-річний хлопець врятував дідуся із вогняної пастки, але зараз рятівник у важкому стані опікового відділення Харкова. При виконанні бойових завдань додатково виплачується на лінії зіткнення 10 тисяч, на другій, третій, інших лініях додатково 4,5 тисячі гривень виплачується. Що змінилося у лавах Збройних сил та на кого чекають військкомати? У Харкові стартувала приписна кампанія для юнаків 2002 року народження. Тепер детальніше. Від самого ранку комунальники розчищають дороги міста, а в облавтодорі кажуть, що шляховики із спецтехнікою вже вночі вийшли прибирати сніг на обласних дорогах. Тим часом водії скаржаться, що найкраща ситуація у центрі міста та на Кільцевій. Інші ділянки проблемні для пересування. Засніжило у Харкові близько третьої ночі. Харків'яни від самого ранку почали скаржитися на великі замети біля під'їздів і непосипані сумішами тротуари біля житлових будинків. У центрі міста, кажуть харків'яни, пішохідні доріжки також розчищені не всюди, але ситуація краща, ніж на околицях. Я живу в центрі, тому хожу тільки по центру, ну, тут плюс-мінус. Єдине, що мені подобається, що ось ці кущі, які тут нагрібають, вони дуже великі, і якби центр міста їх чомусь не вивозять. А люди ходять по таким от маленьким траншейкам в цих сугробах, не дуже удобно. В принципі, ситуація на Гагаріна така ж, як і тут, в центрі, почищена. Ну, во дворах пішоходам тяжело, пробираємося через сугроби. Не почищен город, взагалі не почищен, дівчинка. А де складніше всього от було? Та везде, і в центрі грязно, одна площадь чиститься і все. Водії тим часом кажуть, що у центрі міста та на головних магістралях ускладнень руху немає. Лише на деяких ділянках, де є круті підйоми або вузькі вулиці. Водночас тим скаржаться на затори і недостатньо почищені дороги у спальних районах Харкова. Все чиститься, все посипається. Друге діло, що состояние автомобілів у кого-то таке, що забратися на горки не можна. В остальному прекрасно. Де є органи различного управління, там все вичищено до блеска. А якщо чуть-чуть в сторону, там, звісно, трудніше. На вулиці міста вивели більше 130 одиниць техніки для прибирання снігу. Розчищають пішохідні доріжки, зупинки громадського транспорту та виходи з підземки. Майже 150 комунальників, зазначають у мерії. Водії, в свою чергу, нарікають, що є безліч проблемних доріг також і в області, зокрема у напрямку Липців та Лозової. Тому пересуватися там дуже складно через ожеледь і снігові замети. Обласні дороги на Харківщині розчищають більше 200 одиниць техніки, запевняють шляховики. Для обробки доріг найближчим часом підготували 30 вагонів піщано-сольової суміші, а також технічної солі. В області, підкреслює Євген Зражевець, працює штаб, який відслідковує ситуацію із негодою. Пріоритети, які відпрацьовуються, звісно, це наші головні артерії. Траса на Київ М-03, на кордон з Донецькою областю, також дорога Чугуєв-Меловина-Куп'янськ, ту дорогу, яку ми зробили, Харків-Ахтирка, окружна дорога і цілий ряд стратегічних напрямків, які поєднують місто Харків з районними центрами. Ми відпрацьовуємо графік заміни наших спеціалістів, тому що через добу чекаємо більш інтенсивні опади, десь у два рази інтенсивніше. Шляховики та синоптики попереджають про суттєве погіршення погодних умов вже наступної доби, тому просять водіїв за можливості не виїжджати на дороги через хуртовини та ожеледь. Снігопад доповнять пориви вітру, які можуть сягати 15-20 метрів на секунду. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.
Новорічну ніч на Луганщині у родині Чернецьких сталося горе. Згорів будинок, а 16-річний Єгор кинувся рятувати дідуся, який пересувається лише на милицях. Хлопець зміг витягти рідну людину з вогняної пастки, але зараз Єгор у Харкові в опіковому відділенні. У нього пошкоджено 60% шкіри і він потребує допомоги. Репортаж Наталі Білокудрі. Ну, це лицо, голова обожжена. Полностью лица, ну, кожу сняли кожу, это лицо обожженное, и вот это вот руки, плечи, это самое, боль, весь тело полностью. Мама Єгора Галина Володимирівна не відходить від реанімації. Новорічна ніч перетворилась для її родини на суцільне жахіття. Вона сама була у гостях, коли їй зателефонували сусіди і розповіли, що її будинок палає, а син та її батько інвалід в лікарні. Малий у важкому стані. Вже коли Єгор прийшов до тями, він розповів, що дідусь якось не так повівся з пічкою, через що і почалась пожежа. І він почав дідушку тягнути в зал, щоб перетягнути. Перетягнув дідушку в зал, потім вибив вікна в залі. И начали звать на помощь, выпрыгнул, а никто не идет, потому что в 8 часов все люди готовятся к празднику. И он тогда тем ходом через ворота, через двери начал заходить и в дом, и ручки уже, это самое, обжег руки сильно, и пошел через огонь вытягивать дедушку. Ну, потом кто-то позвонил, и он, ну как, не позвонил, он начал терять сознание от дыма. Дідусь отримав незначні опіки, а от сам Єгор постраждав дуже сильно. 60% тіла понівечені вогнем, найбільше дісталось спині. Його рятували спочатку в Лисичанську, потім перевезли в опікове відділення Харкова. Тут він вже тиждень, його стан треба спочатку стабілізувати, кажуть лікарі. Поки що вони обережні з подальшими прогнозами. Стан хлопчика на теперішній час стабільно важкий, він перебуває у відділенні реанімації. Опікового відділення, в нього 60% опіків, з них 20% глибокого, він готується для оперативних втручань. На теперішній час він отримує консервативну терапію, про оперативне втручання, мабуть, на наступному тижні. Галина Чернецька приїхала в Харків, чим була. Її будинок повністю вигорів. Рятувальникам лише вдалося вхопити документи. Кожного дня на ліки витрачається чималенька сума. Лише частину дають в лікарні, інше треба купувати власним коштом. Олександр – харків'янин, служив в батальйоні «Луганськ-1». Відвоював станицю Луганську від загарбників у 2014-му. Тому, коли йому повідомили, що потрібна допомога, відгукнувся один з перших. Єгора він навіть не бачив. Я в лицо його не видел, но когда-нибудь, я считаю, на огненных дорогах, может быть, моих детей кто-нибудь тоже так спасет. Вот и все. Всегда надо оставаться человеком, и все будет нормально. Ну, я чем могу, тем помогаю. Поки що Олександр сам купує ліки, але йому вже потрібна допомога інших небайдужих, адже Єгора Чернецького чекають ще операції з пересадки шкіри. На лікарняному ліжку йому доведеться провести ще не один місяць. Наталія Білокудря, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Усім ухильникам військкомати гарантують проблеми зі вступом до вишів. Контрактники вже очікують підвищені виплати. Що змінилося у лавах Збройних сил та на кого чекають військкомати, дізнавалася Світлана Яченіна. У Харкові стартувала приписна кампанія для юнаків 2002 року народження. Первинному обліку підлягають ті, хто постійно або тимчасово мешкають на території регіону, окрім засуджених, які відбувають покарання за кримінальні правопорушення, а також іноземних громадян та осіб без громадянства, тобто іммігрантів. Всі юнаки, які досягли 17-річного віку та не з'явилися до військомата без поважних причин, будуть притягуватись до адміністративної відповідальності. Втім, без відмітки військомата і в інших справах не обійтися. Це посвідчення є основним або є одним з основних документів для вступу в вищі навчальні заклади. І ті юнаки, які своєчасно до 30 березня або до 30 квітня або 30 травня не пройшли приписку, не отримали посвідчення про приписку, виникають проблеми при здачі документів до вступу до вищих навчальних закладів. Після підлівають громадяни 2002 року народження. Кількість їх – це 7417 чоловік. Порівняно з 2018 році, тож я повторюсь, підлягало приписці 8690 чоловік. Така у нас цифра.
Окрім того, додав Юрій Калгушкін, лави Збройних сил України мають поповнити і контрактники. Планове завдання для Харківщини на перший квартал поточного року – відібрати 700 кандидатів. З виконанням цього плану проблем бути не повинно, зазначив військовий комісар, адже з цьогоріч набуває чинності указ президента про підвищення грошового забезпечення для бійців Збройних сил України. Виплати зростуть не менше, ніж на 30% в місяць. Окрім того, при підписанні контракту за військовослужбовцями збережеться колишнє робоче місце та заробітна платня. А також буде надаватися безкоштовна медична підтримка, форма, обіди, відпустка та додаткові гроші на оздоровлення. При виконанні бойових завдань додатково виплачуються на лінії зіткнення 10 тисяч, на другій, третій інших лініях додатково 4,5 тисячі гривень виплачуються. Контракти у поточному році зможуть підписати харків'яни у віці від 18 до 60 років за умови, що вони не притягувалися до кримінальної відповідальності. Для рядового складу контракт підписується на 3 роки. Для учасників бойових дій, починаючи з 2014 року, він короткостроковий – на півроку. Для сержантського складу – на 5 років. Світлана Гічиніна, Олександр Воробйов, агентство «Тервідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. У нас в туалеті ванна, гарячий пол, по квартирі ходиш, пар, постоянно теплий пол, жарко, постоянно відкриті окна, це сквозняки, звісно, це болезні, це плесень, це парилка, це просто це дурдом. Через пару у підвалі без електрики залишилося 3 під'їзди багатоповерхівки на Олексіївці. Аварію на теплотрасі не квапилися ліквідувати впродовж місяця, допоки людям не стала загрожувати смертельна небезпека. Вона слышала вой собаки в лісу на протяжении 5 днів. І їй це не давало покою. Тобто вона не могла спокійно ждати, знала, що собаці необхідна допомога. На допомогу тварині, що помирала у зимовому лісі, щиросердна жінка поїхала на лижах, одна ризикуючи власним життям. Це дерево – це наш рождественський подарок. Це те, що ми хотіли поділитися радістю від спасіння животних, і щоб кожен чоловік мог теж присоединитися до нас. Прикрасити це дерево фігуркою тварини може кожен. Для цього просто треба врятувати одне життя. Диво від харківських волонтерів, яке повинно стати звичною справою. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Ані приготувати їжу, ані зарядити телефон. У кам'яному віці опинилися мешканці багатоповерхівки на Олексіївці через прорив теплотраси. Від підвищеної вологості у будинку довелося вимикати електрику. Мешканці обурені, бо вже не перший тиждень повідомляли комунальників про цю загрозу. Мешканці близько сотні квартир однієї з багатоповерхівок на Олексіївці змушені вже 2-й день поспіль жити у сутінках, обходитися без гарячої їжі, бо у будинку електроплити, а не газові, а продукти, що можуть зіпсуватися, замість холодильників зберігати на балконах. Електроенергію тут відключили через те, що електрощитова стала вкрай небезпечною через пар та вологу, яка піднімається з підвалу. Про допомогу люди просили вже з місяць. Дзвонили і на гарячу лінію 1562. Зверталися в районні теплові мережі, та їх ніхто не чув. При прокладці труб отоплення в домі була оставлена дра, огромна, не заложена. Где-то на трасі, видимо, порив, і от этот весь пар по этой трасі, по камере проходит непосредственно к нам в подвал. Мы не можем ни приготовить еду, ни подогреть себе чай. У нас нет связи, у нас разряжаются телефоны, мы должны ходить по знакомым, то есть зарядить компьютер, зарядить телефон, чтобы была хоть какая-то связь. Марина Малахова мешкає на 2-му поверсі. На стіні з боку під'їзду великі плями від води. Штукатурка відвалюється. У тамбурі відпадають шпалери, на яких також збирається вода. Оскільки мусоропроводи давно вже у нас закриті, збирається весь эта грязь, яка була внутрі, вона тече наружу. Це повна антисанітарія. Зараз тут будуть розводитися, що черві, опариші. Це все буде лізти в квартиру. А потім криси, миші.
Найгірше тим, хто живе безпосередньо над підвалом, на першому поверсі. Тут підлога просто гаряча, страшенна вологість, через яку на стінах з'явився грибок. У квартирах атмосфера просто тропічна, 27 градусів тепла, але людей це аж ніяк не радує. У нас в туалеті, в ванні гарячий пол, по квартирі ходиш, пар, постоянно теплий пол, жарко, постоянно відкриті окна, це сквозняки, звісно, це болезні, це плесень, це парилка, це просто це дурдом. Це постійні бронхіти, це постійні кашлі, постійні соплі. Я заболела, я кормяща мама, маленький ребенок 10-місячний, він теж якби кашляє вже. Людям обіцяли сьогодні увімкнути електрику після того, як закладуть дірку в стіні, через яку і почалася ця біда. Біля будинку вже стоїть аварійна бригада, яка привезла будівельні матеріали. Щоб не поступала влажність в дім, герметизацію зробила, щоб не поступала в підвал. Ну там герметик у нас, кирпич, ну, стройматеріал. А от журналістам в харківських теплових мережах відповідають не так впевнено. Просять написати інформаційний запит, бо поки що можуть надати інформацію лише про прорив на теплотрасі. Аліна Курвович, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Голодний, холодний та самотній. Породиста вівчарка близько тижня провела у засніженому лісі без людей. Ризикуючи власним життям, сама небайдужа жінка стала на лижі та вирушила на допомогу чотирилапому. Чим закінчилась ця історія, дивіться далі у сюжеті Аліни Тюхай. Моцарт – таке ім'я дали псу, який виттям просив про допомогу, повільно замерзаючи у лісі поблизу одного з сіл у Валківському районі Харківщини. Близько тижня голодний та наляканий собака провів серед сугробів, аж допоки одна із жінок не витримала, стала на лижі та поїхала шукати нещасну тварину. Моцарт – це ситуація, яка вразила нас всіх, впечатлила. Поступив к нам визов від жінки, Валківський район, село Хворостово. Она слышала вой собаки в лесу на протяжении 5 дней, и ей это не давало покоя. То есть она не могла спокойно ждать, знала, что собаке необходима помощь. Снігова буря перекрила усі стежки, та співчуття біді чотирилапого не давало спокою жінці. Незважаючи на заметіль, вирішила самотужки йти на допомогу. За словами волонтерів, жінка, подолавши близько 1,5 кілометра засніженого шляху, знайшла бідолашного пса. Якщо він оказався живий на 5-й день, думаю, надо, значит, его все-таки спасти. Значит, он должен жить. Перейшла я рог, ще в другий ліс, і потихеньку так хліб йому показувала, і він йшов, чуть-чуть одламувала йому. И он так вышел за мной до трассы и до дому. И вот когда она возвращалась назад, он просто шел за ней. Она его покормила хлебом, и он шел за ней до ее дома. Вот она привела его к себе домой, отогрела, откормила, вызвала нас. Мы приехали, и сейчас ищем активно его хозяев. Он с клеймом, собака породистая. Очень, ну, как бы очевидно, що він потерявся. Те, що породистий собака з ошейником опинився без господарів у лісі і не зрушив з місця, викликало підозру, що, можливо, вони потрапили у біду та також потребують допомоги. Тому люди негайно викликали поліцію, втім пошуки не дали результату. Тож відповіді на питання, як собака опинився у лісі, наразі немає. Поки що пес перебуває на перетримці і чекає, поки господарі його знайдуть та заберуть додому. Аліна Тюхай, Андрій Домовий, агентство телевидения новости. Більше 20 котів та собак було врятовано волонтерами з початку поточного року. У кожного з них з'явилася власна дерев'яна фігурка на символічному дереві життя. Чому команда зі служби порятунку тварин створила таке особливе дерево, дивіться далі у репортажі. До новорічних та різдвяних свят служба порятунку тварин створила символічне дерево життя, на якому кожного дня з 8 до 9 години вечора з'являються дерев'яні фігурки врятованих у цей день тваринок. Ось цій чотирилапій красуні Марго належить одна з них. Це та псинка, яку близько тижня тому небайдужий харків'янин врятував з крижаної пастки в самісінькому центрі міста, розповідають волонтери. До того часу, як ми доїхали, якийсь хлопець, який йшов повз річку, стрибнув у воду, він йшов по кризі, провалився, витягнув собаку, віддав її тим людям, які чекали на нас, і пішов. Ми його не бачили, ми його не знаємо, і люди теж його не бачили. Тобто людина відгукнулася на страждання тварини
вихопила її з води. З початку нового року на білому деревці висять вже близько 20 фігурок. Саме скільком тваринкам за цей час вдалося врятувати життя. За словами організаторів, ідея створити дерево життя виникла в канун новорічних свят. Подібного до цього ані в місті, ані в країні, за словами Юлії Криворотько, досі не було. Можна посмотреть, увидеть бездомного животного, не зная, что при этом делать, вот понимая, что ты один. А можно увидеть, как постепенно, шаг за шагом, большое количество людей останавливается, бросают все и вот побеждает добро. Это дерево, это наш рождественский подарок, вот, это то, что мы хотели поделиться радостью от спасения животных, и чтобы каждый человек мог тоже присоединиться к нам. Кожна фігурка може розповісти про ступінь небезпеки, у якій знаходився пухнастий чи пірнатий, врятований завдяки своєму забарвленню, каже волонтер Олена Донець. Так, золотий колір говорить про неминучу загибель пухнастого без допомоги людини. Срібний колір свідчить про менш небезпечну ситуацію. Також є фігурки птахів, розфарбовані в яскраві зелені блискітки. Є дівчина, яка вирішила нам допомагати, вона створює сама ці фігурки і доводить їх вже до такого стану, вони дерев'яні. І хто спасає тваринок, незалежно від того, чи приймали ми участь в цьому чи ні, може прийти, взяти фігурку в нас, чи то кішечка, чи собака, чи пташка, і повісити її на дерево самостійно. Тепер, за словами волонтерів, символічне дерево буде знаходитися біля офісу служби порятунку завжди. Повісити на нього фігурку врятованої тваринки харків'яни можуть кожного дня ввечері. Аліна Тюхай, Андрій Домовий, агентство «Телевідіння новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.